Тиждень тому на апараті ви озвучили інформацію про ініціативу по реєстрації 72 підприємств та 26 держустанов, що розташовані в Сумах, в прилеглі райони – Сумський, Білопільський та Краснопільський. Міський голова запевнив, що економісти, юристи області і міста сіли за стіл переговорів. Які результати? Чи минула вже загроза втратити місту там більше 70 мільйонів гривень? Зараз перемовини відбулися, ми спілкувалися з головою ОДА і з головою обласної ради, що Кличко Микола Олексійович, що Токар Володимир Миколаївич. Була нормальна така професійна бесіда. В принципі, всі погодились за те, що спільні проекти повинні підтримуватися, і в тому числі і містом Суми, і з міського бюджету. Ну, точно так же ми повинні всі працювати над залученням коштів із державного бюджету і точно так же працювати над програмами в обласному центрі, тому що, в принципі, обласний центр надає десь третину, ну, там точно це 28,8% це бюджету області, ну і конкретно ПДФО це близько 37% в об'ємі ПДФО. Податку на доходи з фізичних осіб в області – це якраз місто Суми. Тому порозуміння, я думаю, знайдемо, міський голова зараз повернеться, і домовилися на наступному тижні провести такі перемовини. В цьому році, що зможемо, будемо обов'язково опрацьовувати. Ну, а на наступний рік більш уже серйозний такий буде підхід, більш планований, тому що зараз, ну, як мені не досадно, але міський бюджет – перевиконання такого великого не буде. Якщо буде 5-7%, це буде добре. Тому, звичайно, що ми готові співпрацювати. Ще в грудні 2016 року розпорядженням міського голови була створена комісія з питань звільнення земельних ділянок від незаконно встановлених тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності на території міста Суми. До сьогодні ми доволі часто спостерігаємо демонтаж кіосків, міні-магазинів. А як багато землі вдалося вивільнити з-під мафів і яка ситуація на сьогодні? Да, ми прибираємо ці споруди, які закінчились терміни використання, терміни їх розміщення. На цей момент, по тим рішенням виконавчого комітету, які ми ініціювали, це 99 зараз уже демонтовано кіосків. І зараз ще залишилось у нас ті, які на центральних вулицях, це десь близько, ну, я точно скажу, 41 мав залишився, так, і ми опрацьовуємо також і далі з цією ж Укрпоштою, тому що кіоски старі, занедбані, те, що, якщо Укрпошта нам, я хочу попередити, не піде нам на зустріч, то, звичайно, що ці кіоски їхні, їх, здається, там більше 20, також будуть всі демонтовані. Ну, і я хочу привести приклад останній чудової такої роботи і комісії по демонтажу, і нашого управління архітектури, і по рішенню виконавчого комітету. Я думаю, що всі сумчани, особливо хто живе в центрі, хто перебував в центрі, той же демонтаж магазину біля 4-ї школи, історичної будівлі нашого реального училища колись. Ми демонтували магазин близько 50 квадратних метрів, там буде встановлена сучасна зупинка, там буде облаштований сучасний тротуар. Дизайнери зараз працюють над зовнішнім виглядом тротуару і буде чудовий, я вважаю, краєвид на тому місці. І щоб там не робили власники цього приміщення, все одно рішення виконавчого комітету виконано. І тут я хочу подякувати якраз нашим структурним підрозділам за цю роботу. Ну і звичайно, що ми будемо продовжувати демонтажі, але я хочу сказати також і підприємцям, ті, які хочуть і мають можливість все-таки привести свої малі форми, особливо ті, які не знаходяться в центральній частині міста, на центральних вулицях, ми підемо на зустріч, вони будуть залишені, але це повинно бути зроблені благоустрій, квітники, ну і, звичайно, що особливо зовнішній і внутрішній вигляд малої форми. А як боротися з незаконною рекламою в Сумах? Ви бачите, що зараз в нашому місті не залишилося жодного перетягу на наших опорах, не міст світла, не електроавтотрансу. І всі водії особливо відмічають за те, що стало наші вулиці видно
краще, да, всі і сфотографувати можна. Ну, особливо те, що це не перекриває наші краєвиди нашого міста. Тому тут також вдалася ця робота, і ми далі продовжуємо. Зараз ми на етапі якраз затвердження схеми розміщення рекламоносіїв, уже таких серйозних, це сітілайти, бікборди і скроли. Два перших скрола сучасних, ті, які коштують великі кошти, і така, ну, затратна частина для підприємців. Це якраз от ми встановили, ну, не ми, підприємці встановили, ми надали дозвіл. Це біля готелю «Рейкардс» і біля ресторану «Вінігрет». Біля нашого театру Щепкіна. Там прибрали два бікборди цих страшних, некрасивих, а встановлена сучасна конструкція, яка також з підсвіткою, і для міста вона буде тільки, я вважаю, прекрасою. 23 травня на сесії депутати проголосували за виділення землі в Сумах для учасників АТО. Серед інших був начальник Сумського міськвідділу поліції Павло Карабута і керівник управління патрульної поліції Сумської області. Обидва отримали 10 соток в центрі міста, а от іншим учасникам, говорять, дали землю десь на окраїнах. В принципі, це викликало значний суспільний резонанс, от таке виділення, таке рішення. Як на сьогодні? Чи всі потреби учасників АТО задоволені? Я маю на увазі реалізацію їх права на отримання землі і житла. Ну, я розпочну з ситуації, яка виникла. Да, ви бачили, що депутати майже одноголосно підтримали цю ситуацію. Тут якраз хочу я відмітити, що, ну, трохи виглядало це як якось такою, знаєте, маленькою такою пакостю від депутатів, ті, які там колись розглядала поліція по них справи, і вони там виступали і наголошували на цьому питанні. Я вважаю, наші керівники, вони виконують добре свою роботу, і тим більше наш керівник поліції міської Павло Іванович Карабута, я вважаю, і Олексій Олексійович Калюжний, якраз, до речі, по розміщенню земельної ділянки, того ж самого, я не знаю, де Калюжного земельна ділянка розміщується, але тож Карабути, наскільки я розбирався, це біля батьків, там 4 чи 5 соток тієї земельної ділянки, поки що надали тільки дозвіл, і там батьки весь час використовували цю земельну ділянку біля їх старого будинку. Ну, яка проблема? Тим більше, що Рада АТО підтримала одноголосно це рішення, ми не вмішуємося в ці процеси, є цілий орган, який там з декількох десятків людей зібраний, і вони вирішують, кому надавати земельні ділянки, кому ні. Вони вирішують проблеми якраз спірні між учасниками АТО. Мене претензій ніяких нема, тому я підтримую це рішення, і я тільки вдячний за роботу нормально нашої поліції, якраз і патрульної, і національної поліції. Ну, з приводу того, що виділення земельних ділянок, якраз ситуація у нас, я вважаю, в місті досить непогана. У нас на даному етапі виділено і надано дозволи на отримання земельних ділянок. Це 323 дозволи надано на отримання. Ну і 123 земельні ділянки у нас отримали вже учасники АТО під індивідуальне житлове будівництво. Тому по сім'ям загиблим у нас ситуація, ну, майже ідеальна. Да? Ми виділили 39 земельних ділянок, а 23 надали дозволи. І тому, в принципі, у нас з цього боку питання закрите. Ну, по квартирам, по поліпшенню житла ми зараз розглядаємо питання якраз фінансової підтримки. Програма затверджена, кошти виділені, але знову ж таки ініціаторами повинні бути якраз в першу чергу самі учасники бойових дій і Рада АТО. Тому тут ми будемо все-таки орієнтуватися на них. По землі я кажу, що, а ще можу додати, звичайно, що у нас заявок у нас на отримання земельних ділянок у нас майже 1000. Це 979 заяв було на 18 рік, за 3 роки було подано. І я ж кажу, що на даному етапі вже більше третини у нас закрито проблем. Плюс ми зараз розробили детальні плани території. Це Михайло Кащія, Микола Данька, це район Василівки, Голубі озера. Там розроблявся детальний план території на
26 гектарів, і там буде виділено близько 300 земельних ділянок. Там вирішували про те, що це як дачний кооператив, таке буде великий, і земельні ділянки будуть десь 7-6 соток. Не по 10, що дозволяє законодавство. В принципі, також, якщо ми це доведемо повністю, закінчимо процес, то, звичайно, що ще одна третина буде забезпечена земельними ділянками. Плюс ми земельні ділянки також будемо розглядаємо зараз питання якраз по Козацькому проспекту, це Кондратєва вулиця, і там розробляється детальний план території, це 65 гектарів, але це повністю мікрорайон охвачений, а під виділення земельних ділянок там буде близько 10 гектарів, це якраз там проблема є, розміщуються ці наші кургани могильні, і там історичні, як історичні пам'ятники, вони знаходяться в реєстрі державному. І зараз головний архітектор міста, управління займається тим, щоб все-таки з'ясувати ситуацію, провести розкопки, тому що поки ми не знімемо цю історичну цінність археологічну, ми не зможемо надавати висновки, ми надавати ці земельні ділянки. Якщо це пройде нормально, то, в принципі, там ще близько... Скажу точніше зараз. Так, ну, я думаю, що 62 ділянки буде також опрацьовано і роздано учасникам АТО. Ну і 74 – це буде земельні ділянки, ну, вже там, де надані дозволи, де зараз будуть надаватися, це якраз Козацький на праву сторону, тому що де старий аеропорт знаходиться. В принципі, якщо ми вийдемо з такими... вже результатами, а вже роботи зроблено майже там 90%, то майже всі учасники АТО отримають земельні ділянки. Ну і звичайно, що хто залишиться у нас, я маю надію, що все-таки ми профінансуємо закупівлю житла. Коли буде завершено зведення меморіалу загиблим учасникам АТО? В цьому році ми плануємо закінчення, і не закінчення влітку буде, червень-липень ми закінчимо будівництво меморіалу, всі кошти виділені, єдине питання там виникло з приводу того, що ці кошти виділялися через фонд суми, і в цьому, ці організації знаходяться якраз всі членами сім'ї загиблих. І ну, там у них, я так розумію, маленький конфлікт виник, але думаю, що ми розберемося. Сьогодні я буду проводити зустріч, роз'ясню людям. Тим більше, що коли ми виділяли кошти і було знайдено порозуміння, ініціатива була якраз і керівників фонду Ітакула, і Дубаділова, ну і інші всі прийняли. Там було декілька сімей, які не погоджувалися. І про те, що ми через допомогу сім'ям, ми виділяємо кошти через наш департамент соціального захисту, через сесію. Всі депутати до одного підтримали цю пропозицію міського голови. І кошти виділялися на всі сім'ї, і вони ці кошти складували, і відбувалося будівництво. І спочатку це порозуміння знайшли для того, щоб поставити надгробниці, надмогильні пам'ятники. І тут я вдячний архітекторам, які опрацювали ці могильні хрести, і всі погодились. Там було три сім'ї, які не погоджувались. Ну, в принципі, поставили вони свої. Міський голова сказав, що ніяких не може бути там заперечень. Як сім'ї хочуть, те й робимо. І всі інші, ви бачите, що в нас такого в Україні жодного нема меморіалу. Я думаю, що ми в липні його відкриємо. Ну, в липні чи на... Є пропозиція на День Незалежності так зробити урочисто. Ну і звичайно, що ми зараз опрацьовуємо питання, і зараз вже на початку роботи стоять по облаштуванню благоустрою території біля будинку, і виникали там проблеми з мешканцями. Все порозуміння знайдено, будинок буде повністю реконструйований, територія буде повністю благоустроєна. Так, ми будемо там від квітників до там огорожі, і тим більше, що там буде повністю замощено плиткою. Повністю покрівля замінена, утеплення проведено, і ну, це святе місто, воно буде виглядати дуже гарно.
Якщо вже заговорили про будівництво, про благоустрій, от один з основних інфраструктурних об'єктів – це молодіжний центр «Романтика». Минулого тижня міський голова разом із журналістами інспектував хід робіт там. Озвучили навіть цифру – 11 мільйонів, тоді 8 мільйонів, які вже виділені на «Романтику» і майже вже освоєні. Що зроблено так глобально? Які плани і терміни реалізації реконструкції? Глобально зроблено це те, що ми зробили підсилення фундаментів, я вважаю, це головна робота, і всі ті відмітки, ті рівні, які були встановлені, за два роки жодного руху фундаментів не було, 176 свай задавлено було, і зараз, я скажу, можу заповнити все місто, що наш молодіжний центр нікуди не рухається, всю будівля стоїть, і ми можемо зараз закінчувати спокійно реконструкцію, і я маю надію, що ми отримаємо найкращий в Україні культурний центр міста Суми з концерт-холом, і наше місто, наші містяни, ну, в першу чергу, звичайно, від самих маленьких до наших, до нашої молоді, всі будуть отримувати задоволення. Ну, і ми, я думаю, що також будемо там відвідувати якісь заходи, тим більше, що у нас є чудові люди, які можуть очолити, ми обов'язково проведемо конкурс на керівника, і це повинен стати найкращим культурним центром в Україні. Закінчення цього проєкту у нас планується на наступний рік. Ну, в силу того, що все-таки в цьому році у нас бюджет на 30% менший з багатьох причин, чим в тому році. Тому, ну, закінчуємо на той рік. Як сьогодні міська влада реалізує закон, що надає право органам місцевого самоврядування встановлювати заборону на продаж алкогольних напоїв в нічний час? А раніше, ми всі пам'ятаємо, в Сумах було обмеження і після 22 годин не торгували алкоголем. Як зараз? Небагато підприємців і підприємств, але ця торгівля відбувається. Зараз Верховною Радою в березні місяці прийнятий закон, який надає змогу контролювати і регулювати це питання міським органам влади, міським радам і селищним радам. І алкогольні і напої і пиво ми можемо встановлювати часи торгівлі. Звичайно, що зараз це питання обговорюється, є декілька позицій, але я точно скажу, що я тут заспокоюю наших людей за те, що з 10 години вечора буде заборонена торгівля алкогольними напоями, що дуже важливо, і в нашому місті стане спокійніше, тихіше. Ну, у нас і так, я вважаю, досить спокійне місто, але буде ще тихіше. Да? Те, що нам надасть змогу все-таки, я думаю, і поліції буде легше робити свою роботу, тому що алкоголь після 10 години вечора буде заборонено продавати. Зараз це рішення готується на сесію міської ради. Там проходимо регуляторні процедури, тому що це стосується підприємницької діяльності і є там окремі процедури. Ну і звичайно, що з того приводу, з якої години, ну, в принципі, я думаю, це буде або з 7 ранку, або з 8. Тут уже ми будемо обов'язково ще і враховувати і побажання наших підприємств, тому що насправді в нашому місті більше 1300 підприємств, які займаються роздрібною торгівлею алкоголем. Тому і які наповнюють наш бюджет, це також дуже важливо. От те, що ми будемо обов'язково ці факти виявляти, ну, я думаю, що у нас люди законослухняні, і я думаю, що питань не виникне. Якщо хтось буде намагатись порушувати, звичайно, що будемо вести боротьбу серйозно з ними.